вітання глядачам Першого Подільського. Наші журналісти уже готові розкрити інформаційну картину 23 листопада та розповісти про найважливіше із життя краю. Розпочинаємо. Рішення парламентарів розходиться з поняттями моралі, честі і совісті. Адже в той час, як пандемія коронавірусу масово забирає життя людей, монобільшість списує 2,5 мільярда гривень на будівництво доріг, а не на порятунок українців. Про це під час виступу у Верховній Раді заявила лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Окрім цього, у бюджеті на поточний рік врахована вартість тільки третини медичних послуг, а на наступний рік взагалі не враховані ні ковідні видатки, ні видатки на нормальне функціонування галузі. Тож народна депутатка вимагає негайно переглянути ці питання. Більше 50% лікарень в Україні не мають кисню. Ви уявляєте, що це таке? І чому сьогодні не створені надзвичайні заходи, які людей рятують? Ви знаєте, що сьогодні жодна лікарня в країні, в тому числі опорні по ковіду, не мають препарата, які передбачені протоколом лікування МОЗ ремдесивір, які треба уколоти важкохворим людям перші 3 дні. Ви знаєте, що немає цього препарату. І люди сьогодні помирають не тому, що ковід тільки страшна хвороба, це страшна хвороба, але тому, що немає кисню, немає ремдесивіру. А ви знаєте, що практично в усіх лікарнях лікарям, медичному персоналу, які працюють з ковідними хворими, не доплачують 300% до окладу. І вони сьогодні отримують в 5 разів менше, ніж їх колеги в Польщі. На Хмельниччині спостерігають позитивну тенденцію щодо коронавірусної ситуації. Про це повідомив на брифінгу заступник голови облдержадміністрації Сергій Ткачук. За його словами, якщо динаміка не погіршиться, незабаром область зможе покинути червону зону епідемнебезпеки. На Хмельниччині уже декілька днів кількість тих, хто подолав коронавірус, переважає над тими, хто захворів. Попри таку позитивну динаміку, щодня недуга забирає життя краян. За минулу добу померло 29 осіб. Усі вони не вакциновані. Зайнятість ліжкомісць з киснем складає 60%. Тобто це менше 65%, ніж є норматив в цій частині. Хмельниччина – одна із лідерів за темпами вакцинації освітян, запевняє високопосадовець. В області імунізувались 99% працівників навчальних закладів. Від роботи відсторонено 194 особи. Найбільше нещеплених у цій сфері – в закладах вищої освіти. В закладах вищої освіти всього вакциновано лише 87%. Якщо взяти заклади передвищої освіти – 94%, заклади дошкільної освіти – 98%. Згідно листа Міністерства освіти і науки, з 22 листопада всі навчальні заклади мають працювати очно, тобто не онлайн. Аби пришвидшити темпи імунізації населення, в громадах області планують і надалі розгортати центри вакцинації. Крім того, відпрацьовується, розробляється проект змін в постанову Кабінету міністрів, що в разі перебування області в жовтій зоні будуть вживатися такі ж обмеження, як сьогодні, вживаються до осіб, які не вакциновані. Тобто навіть при виході з червоної зони в жовту зону нашого регіону ті обмеження для невакцинованих осіб, для недопущення поширення хвороби будуть застосовуватись і в тій зоні. За словами Сергія Ткачука, якщо динаміка захворювань на коронавірус не підводитиме, то вже за 2 тижні Хмельниччина зможе вийти з червоної карантинної зони. Хоча кількість хворих на COVID-19 в області дещо зменшилася, проте говорити, що епідемія відступила, занадто рано. Адже побороти вірус можна лише масовою імунізацією. Аби зробити максимально доступними щеплення, у Хмельницькому відкрили ще один пункт щеплень. Наші журналісти побували там і дізналися, скільки людей вдалося імунізувати за кілька днів. Наприкінці минулого тижня у Хмельницькому запрацював новий пункт вакцинації, який розташований у гіпермаркеті «Епіцентр». Тут уже вдалося щепити близько 500 краян. Почали ми працювати тут в пункті щеплень з 18.11. П'ятниця, субота було дуже багато людей. Ну, десь в п'ятницю було 78 чоловік, в суботу 102 чоловіка. У центрі почали вакцинувати вакциною Pfizer, яку використовують найчастіше, доступна і Moderna. А вік охочих імунізуватися різний. Найбільше пацієнтів середнього віку, скажімо так, це 30, 25, 40 років. Отакий вік, працездатний зараз ідуть в основному. Ну, але є і діти,
діти одиниці, там з 12 до 18 років. Тих, хто має отримати першу дозу, значно менше. До слова, приходять сюди не лише хмельничани. Є такі, так, що з інших місць приїжджають на другу дозу, так, щеплюються. Більшість зараз іде на другу дозу все-таки. Трошечки переважає кількість ті, що роблять другу дозу. Центр працюватиме щодня з 9 до 14 години, тому всі охочі зможуть прийти сюди і захистити своє здоров'я. Хмельницька АЕС вийшла на новий рівень. У столиці підписали міжнародні угоди про будівництво нових двох енергоблоків – третього і четвертого. Як ставляться до таких змін містяни? Дивіться за мить у нашій постійній рубриці «Питання дня». 22 листопада «Енергоатом» уклав у столиці договір з американською компанією «Вестенхаус» щодо будівництва двох нових енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Як ви вважаєте, як це вплине на економіку нашої області, ну і на економіку України загалом? Прекрасне питання. Ну, взагалі ситуація зараз з електроенергією дуже складна, дуже високі тарифи і для населення, і для підприємців взагалі дуже складна ситуація. Ну, тому, наприклад, якщо це дасть можливість якось на цьому зекономити і дасть можливість знизити тариф, то це гарне рішення. Якщо це буде впливати на екологічну ситуацію, то не дуже хороша ситуація. Думаю, що позитивно. З огляду на світову енергетичну кризу і, в принципі, що весь світ повертається до атомної енергетики, ну, до безпечного атому, то, напевне, позитивно. Взагалі ці нові вливання вплинуть позитивно на нашу країну і взагалі, і на наш Хмельницький також. На економіку може вплине, а на екологію не знаю. Не хотілося гіршого. До атомної електроенергії ставлюся позитивно, бо це є найдешевша електроенергія на сьогоднішній день. Дешевше просто на сьогоднішній день немає, абсолютно. Тому я ставлюся позитивно стосовно будівництва атомних енергоблоків. Єдине, що я би хотів зауважити, що потрібно для тих регіонів, які проживають в цій зоні, де стоять ці атомні енергоблоки, робити пільгу для кінцевого споживача на електроенергії. Я так думаю, що хуже вряд ли буде. І якщо ми маємо сидіти без світла, як нам обіцяли, так як немає вугля, то я би все-таки хотіла, щоб у мене в квартирі було світло. Паливо то буде братися, це що для атомної станції, з Росії. То як ми можемо ставитись? Все одно будемо купувати в Росії. А до взагалі будівництва цього позитивно ви ставитесь чи ні? Ну, будівництво без цього топлива взагалі змісту немає. На що воно, кому воно потрібно? 22 листопада «Енергоатом» уклав у столиці з американською компанією договір про будівництво двох нових енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Як ви вважаєте, як це вплине на економіку нашої області? Чи позитивно, чи негативно? Негативно, звісно, негативно. А чому? Ну, то екологія наша. А в плані постачання, можливо, енергії? Ну, це теж, але електростанції – це не хорошо. Звісно, позитивно, що тут говориш? А чому позитивно? Вот сейчас электроэнергия, зеленый тариф 5 гривен покупается облэнерго, а за электроэнергию атомную 50 копеек. Разница есть? Вот и все. А у нас с экономическим положением, сами знаете, какое у нас в стране. Підприємства ледь тримаються на плаву, а люди – без зарплати. У Хмельницькому відбулося розширене засідання колегії облдержадміністрації. Одним із першочергових питань була заборгованість, заробленого людьми. Тож, який борг кровно зароблених на Хмельниччині – далі в сюжеті. Винні чимало, але не найгірші в Україні. На розширеній колегії облдержадміністрації обговорили ситуацію з заборгованістю заробітної плати на Хмельниччині. Нині в області налічується 20 підприємств-боржників. І з початку року сума збільшилася у два рази і зараз складає понад 21 мільйон гривень. Проте, згідно інформації Державної служби статистики України, Хмельниччина має один із найнижчих показників із невиплатою заробленого. На сьогодні в переліку підприємств боржників перебуває 2 державних підприємства «Нігінський кар'єр» і 55 управління начальника робіт, 8 комунальних та 10 підприємств інших форм власності, переважно приватних. У структурі боргу найбільшу частку займають державні підприємства – 9,5 мільйонів гривень. Найскладніша ситуація із виплатою зарплати на державному підприємстві «Нігінський кар'єр». Вирішити цю проблему тут не можуть роками. Ситуація на підприємстві погіршила в зв'язку з тим, що були нарощені борги по рентній платі, в зв'язку з цим підприємство було позбавлено ліцензії на видобуток корисних копалин. Внаслідок цього фактично діяльність, основна діяльність була призупинена і
маємо ситуацію, що постійно нарощуються борги як по заробітній платі, так і податки. Частково проблему із відсутністю зарплати вдається вирішувати, але загальна сума боргу не зменшується. У поточному році вдалося погасити заборгованість із заробітної плати на 22 підприємствах. Загальна сума 13 мільйонів 800 тисяч гривень. Це теж показник, але маємо зробити їх 100% погашення. Над досягненням цих показників працюватимуть усі гілки влади. Одні контролюватимуть ситуацію, інші намагатимуться шукати шляхи вирішення. І, звісно, кошти, аби люди таки отримали зароблене. Вигулюєте собаку без намордника чи повідка – готуйтеся до штрафу. В Україні запрацював закон про нові правила утримання тварин. Що тепер потрібно знати власникам чотирилапих та до яких наслідків уже призвели нововведення – дивіться. Олена та Олександр – власники пари німецьких вівчарок. Мешкають вони за містом, тож вигулюють породистих на полі. Без повідка хазяї з чотирилапами з дому не виходять. Собака в мене на повідку. Я завжди гуляю, я завжди на повідку. Намордника немає потреби, тому що в нас тут людей дуже мало проживає. Та коли справа все ж доходить до намордника, стресують як собаки, так і господарі. Не плач. Собаку треба вчити до намордника. Ми навчали зараз, ми трошечки відвикли, бо ми зараз не ходимо на тренування. Але собаці дуже важко. Собака себе відчуває, як ніби її зв'язали, скували. Німецькі вівчарки – це одна із 50 порід, які Кабмін затвердив як небезпечні. До цього списку відносять доберманів, німецьких догів, ротвейлерів та бультер'єрів. Тепер з такими собаками виходити на вулицю без повідка та намордника не можна. Дресировочная площадка. Вот там можно снять поводок, ошейник и работать с собакой. Для собак, которые в перечне, их даже на выгульной площадке нельзя спускать с поводка. Выходите гулять, поводок 1,20 м. Обмеження тепер є і для маленьких домашніх улюбленців. Повідець для них – обов'язковий аксесуар. Від нього тварин можна звільняти лише на майданчиках для вигулу собак. Їх у Хмельницькому є декілька. Однак на питання, чи є у місті дресирувальний майданчик, де могли б вільно гратися потенційно небезпечні собаки, Тетяна відповідає. Толком теж їх немає. Є парки, там препятствия поставлені і так далі, але там площадка не обгорожена. Тобто треба, знову-таки, фіксувати животне. Це одна з причин, чому після введення закону в Хмельницькому починають відмовлятися від чотирилапих, яких відносять до переліку небезпечних. Дуже багато пород, цих крупних пород, просто відказники, і смотриш, красиві, породні, животні, обідно. Із нововведенням не зросла і кількість людей, які б поспішили купувати аксесуари для вигулу тварин. Особливо клієнтів не спостерігали ми, щоб побільшало на повідки і намордники. За недотримання правил вигулу собак власникам можуть загрожувати штрафи. А от за жорстоке поводження з тваринами можуть світити і грати. Це може бути і обмеження волі строком від 1 до 3 років з конфіскацією тварини, або позбавлення волі строком від 2 до 5 років, залежно від того, який ступінь тяжкості нанесених тілесних ушкоджень тварині. Олена ж каже, новий закон для них фактично нічого не змінює, адже собаки у неї дружелюбні, тож поки вигулюватиме їх, як і раніше, на повідку, але намордником не силуватиме. Штрафи, може, і лякають, але я теж читала законопроект, там було чітко вказано, що собаку можна застрахувати від того, щоб вона не надала третій особі якоїсь шкоди. На сьогоднішній день я обов'язково буду страхувати собак. Закон в Україні тільки прийняли і передбачає він багато нюансів. Наприклад, не можна прив'язувати і залишати тварину без нагляду у громадських місцях. Також забороняють розводити птахів для делікатесу фуа-гра, а за неприбирання за улюбленцем на вулиці – штраф 170 гривень. Та, схоже, нововведення ще мають пройти випробування часом. Єдине, чого побоюються зоозахисники – аби невдовзі в притулках не побільшало великих собак.
На Хмельниччині триває робота щодо розбудови системи місцевої пожежної охорони у громадах. Адже зазвичай до сіл, які віддалені від районних центрів, збільшується час приїзду пожежно-рятувальних підрозділів на місце виклику. І втрачаються дорогоцінні хвилини порятунку людського майна, а інколи і життя. Тому у селі на Шепетівщині відкрили нову пожежну команду. Це уже 91-ша в області. Щоб посилити захист населення від різного роду небезпек, в селі Влашанівка, що на Шепетівщині, відбулось урочисте відкриття нової місцевої пожежної команди. Це вже 26-та пожежна команда, що працюватиме на території району. Вона боротиметься і запобігатиме надзвичайним ситуаціям у 23 населених пунктах Сахновецької територіальної громади та гарантуватиме безпеку для понад 5 тисяч її мешканців. Для успішного виконання обов'язків команда забезпечена належним захисним одягом та спорядженням. Їй створено усі необхідні умови для несення служби. Пункт зв'язку частини, кімнати відпочинку та просторий гараж для рятувальної техніки і спорядження. На озброєнні у новоспечених вогнеборців є пожежний автомобіль, мотопомпа та спецінструмент, а також трактор з плугом, що надасть змогу оперативно боротися з лісовими пожежами. Загалом на створення підрозділу освоєно понад 800 тисяч гривень з бюджету громади. Місцевим вогнеборцям у разі потреби допомагатимуть і добровольці, що навчені азам пожежно-рятувальної справи в рамках проєкту «Вдосконалення системи цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України». Дякуємо за увагу та довіру. Залишайтеся з Першим Подільським. У нас ще багато цікавого. На все добре.